Ви дивитеся новини. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. Завтра, 6 лютого, розпочинається реєстрація на цьогорічне ЗНО. Триватиме вона до 19 березня включно, але змінювати реєстраційні дані учасники тестування зможуть до 2 квітня. Запрошення, перепустки із зазначенням часу та місця проведення тестування вони отримують на своїх інформаційних сторінках до кінця квітня. Нагадаємо, кожен кандидат має право скласти тести щонайбільше з 4 предметів. До процедури ЗНО залучаються випускники загальноосвітніх навчальних закладів, тому що, здається, ДПА у формі ЗНО, це вже відомо. Крім того, додається ще нова категорія – це випускники ПТНЗ і ВНЗ. В них також ДПА з української мови буде проходити у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання. Щодо випускників загальноосвітніх навчальних закладів, вони будуть реєструватись на базі своїх навчальних закладів. Те саме буде відбуватися з реєстрацією випускників ПТНЗ та ВНЗ. Також реєстрація на базі їх навчальних закладів. На відміну від пробного ЗНО, реєстрація на основну сесію відбувається не на сайті Вінницького регіонального центру, а на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Цього року вперше зовнішнє незалежне оцінювання складатимуть особи з порушенням зору. Для них зошити з тестами друкуватимуть шрифтом Брайля. Реєстрація на участь у ЗНО таких осіб відбуватиметься також 6 лютого за стандартною процедурою. Якщо в них є бажання, то ми можемо надати їм можливість працювати під час процедури зовнішнього незалежного оцінювання. Для таких дітей буде окремо проводитись реєстрація, тому що будуть додаватися ще певні документи, це зрозуміло. Крім того, такі діти будуть садитися в окремій аудиторії і будуть працювати за тестовими матеріалами по шрифту Брайля. Майже 7 тисяч жителів області захворіли на грип та ГРВІ минулого тижня. Це на 1000 осіб більше, ніж у попередніх 7 днів. Найчастіше хворіють діти. Епідемічний поріг Хмельниччина поки не перетнула, кажуть в обласному лабораторному центрі МОЗ України. Зараз на території краю циркулює вірус грипу типу Б. Медики називають його сезонним. З початку сезону щеплення від грипу отримали майже 3,5 тисячі подолян. Під домашній арешт взяли таксиста, якого підозрюють у сутенерстві. Таке рішення ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Нагадаю, 25-річного чоловіка затримали 1 лютого. У поліції з'ясували, що чоловік начебто втягнув у проституцію дівчат, їхні послуги пропонував клієнтам свого ж таксі. Їх чоловік віз до дівчат на квартиру, за годину брав з них від 800 до 1000 гривень і третину цих грошей забирав собі. За фактом сутенерства відкрито кримінальне провадження. Якщо вину підозрюваного доведуть, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Водії автівок на євро-номерах у Хмельницькому провели акцію протесту. Близько 200 машин з прапорами колоною приїхали Хмельницьким від кінцевої зупинки у мікрорайоні Озерна до Майдану Незалежності. Водії так званих євроблях вимагають у влади зробити митні ставки на ввезення за кордону авто доступнішими, як у сусідній Польщі, Литві чи Молдові. Транспортний засіб, такий, який коштує 1000 доларів, можна розмитнити за 300 злотих. 300 злотих – це хай, ну, не повних 100 доларів. Да? Но ми готові заплатити і 300, і 500 доларів, да, за розмитнення в еквіваленті гривневому, на що держава поки не погоджується. В сусідній Польщі можна розмитнити наш Запорожець за 100 доларів, а нас просять заплатити 10 тисяч доларів за розмитнення такого транспортного засобу, який коштує 1000. Другий міжнародний форум економічного розвитку Хмельницького відбудеться наприкінці вересня, а не в квітні, як це попередньо планувалося. Його хочуть поєднати зі святкуванням Дня міста. Та офіційну дату поки не називають. Наразі проводять опитування серед містян та можливих учасників форуму. Таким чином, у мерії хочуть дізнатися уподобання аудиторії щодо доповідачів і тем. Важливо запитати учасників минулорічного форуму, що буде цікаво, що вони хотіли би побачити нового, чи, можливо, цей форум може бути платний, чи проводитися як минулорічний на безкоштовній основі, які спікери вони хотіли би, щоб були долучені до форуму. Тому зараз проводиться таке опитування. Для того, щоб було більше тем для розмов, більш ґрунтовніший аналіз того, що зроблено, дату ми перенесли на вересень. Дуже знаково, що в вересні ми святкуємо День нашого міста. І для того, щоб долучити
залучити, можливо, більше закордонних партнерів, більше міст-побратимів, більше наших партнерів з посольств, з міжнародних організацій. Ми все-таки вважали, що крім таких тематичних цікавих заходів, як форум економічного розвитку, варто теж запропонувати їм посвяткувати з нами День міста. Тому дату ми все-таки перенесли на вересень. Нагадаю, перший міжнародний форум економічного розвитку Хмельницького відбувся у квітні минулого року. Тоді представили 10 проєктів, для яких шукали інвесторів. Серед учасників форуму були як хмельницькі підприємці, так і представники бізнесу з інших регіонів України та за кордоном. Дунаєвецька громада готова збільшити площі під нові сонячні панелі для електростанцій. Йдеться про території, що не використовуються у сільському господарстві. Нині в районі діють дві електростанції – у Миньківцях та Дем'янківцях. Остання розташована на території колишнього сміттєзвалища і має 40 сонячних панелей. Наразі електростанція потужністю майже 10 МВт постачає енергією мережу від Дунаєвець до Миньковець у напрямку Нової Ушиці. За допомогою сонячної енергії освітлюються будівлі, віддалені від основних ліній електропередач – дачі, будинку відпочинку, санаторії і заміські будинки. «Мій світ» – експозиція з такою назвою відкрилась у мистецькій вітальні Хмельницької бібліотеки для дітей імені Шевченка. Свої художні роботи представила учениця дитячої школи мистецтв Агнеса Бужановська. Побувала там і наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. Це друга виставка Агнеси, і вона поповнила її новими роботами. Сумний скрипаль, казковий дракон, Девід Джонс з фільму «Пірати Карибського моря». Усі картини яскраві, вирізняються цікавим поєднанням кольорів, каже художник Андрій Томчишин. Звичайні, на перший погляд, теми, але вони якось чіпають якийсь такий дивний такий світ такої щирості і такої віри в світле. От мені це подобається, що дитина, ще не маючи якоїсь академічної чи такої вже вищої, скажімо так, освіти, ну, на такому підсвідомо, десь такому рівні мистецькому робить такі майже професійні такі твори. Експозиція «Мій світ» – це передусім світ самої авторки, каже Агнеса Бужановська. І розповідає, їй до душі історії з книжок або фільмів. Саме там художниця черпає сюжети для своїх картин і надає їм власного бачення. Я просто підбираю кольори, які от мені хочеться. Ну, не те, щоб там обличчя було червоне чи зелене. Просто додаю свою ізюминку в підбиранні кольорів. І мені дуже подобається картина Айвазовського, море, ця стихія, ця море, воно таке, здається, бурхливе, а в той час може бути спокійним. І воно таке непередбачуване, як, неначе як мій внутрішній світ. У школі мистецтв Агнеса займається 3 роки. Її викладачка Алла Цвігун каже, дівчина має неабиякий творчий потенціал. За цей час вона отримала не тільки знання, академічні знання там, натюрморту, перспективи художньої грамоти, а насамперед вона потішила мене тим, що вона зберегла той внутрішній світ і його змогла відкрити. На виставку Агнеси завітали її близькі і друзі і поділилися власними враженнями від побаченого. Мені дуже подобаються всі картини, але найбільше мені сподобалося море, адже там стільки багато відтінків, ніби здається один кольор, але дуже гарно. Фантастичні такі картини, різноманітні, ну ніби як з цікавим сюжетом. Мені найбільше понравилася техніка, ну, якою вона це все робила. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. У чемпіонаті області з футзалу зіграні половина матчів. Чоловічі команди північної групи відіграли 5 зустрічей. І зараз турнірну таблицю очолює нетішинський енергетик Миклуш. У нетішинців у 5 матчах 4 перемоги та 1 поразка і тепер мають 12 очок. Найближчі їхні переслідувачі – Шепетівський Темп – мають 7 залікових очок. Коментує заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнецов. Як і очікувалися команди, які в минулому чемпіонаті приймали участь і займали, Нетішин був чемпіоном, а Шепетівка зупинилась в кроку від призового місця. От вони в цьому році, так би мовити, на лідеруючих позиціях. Але ж і ті інші команди, які Славутські, які приймають участь в цьому чемпіонаті, теж не пасуть задніх. І можна сказати, що достойно виглядають. Я думаю, що вони ще своє останнє слово не сказали.
У південній групі чемпіонату області після 6 зустрічей лідирує команда «Дунаївці». У неї 5 перемог, 1 нічия та 16 очок на рахунку. Кам'янець-Подільська фортеця, в якої 4 перемоги і 2 нічиї, наразі має 14 очок. Приємно вражає в цьому чемпіонаті команда «Студениця» села Томашівка Дунаєвецького району, яка наразі посідає третю сходинку турнірної таблиці і за рівнем гравців може претендувати на вихід в фінальну частину. Нагадаю, що в фінальну частину з кожної з груп попадають по 3 команди. Це всі новини на цю годину. Побачимось.